Ногая літа, ногая літа, ногая літа, літа, ногая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори Господи, ногая літа. З днем народження! Чекай, перше. Який це буде подарунок собі? Який? Давай всі три. Всі твої подарунки. Від тата, від мами, від записника. Круто. Вітаємо тебе, дітюлька. Ви здорові? Вітаю тебе. Тобі вже сьогодні 4 роки. Ти вже такий дорослий, дорослий. Давай, відкривай подарунки тут від тата, від тата, від мами і від Денисика. Три подарунки якраз. Отак, ну ясно. О, рви, паку. Отак рви просто і все. Папір. Отак, молодець. Чисто розгортати подарунки. Сміливіше. Отак, трощи, трощи папір. Такий, як ти хотів? Круто! Це що таке? Макон із машинками. Так, що будемо... Це Hot Wheels! Дракон з машинками, круто! Що, будемо доставати чи ні? Ні, зараз ні. Давай наступний подарунок, а потім будемо окремо ще гратися ним. Добре? Добре! Ми тут такий гігантський дракон з Hot Wheels-ами подають і лови, і флоки, і все! А деякі лазі мечить їх на їх. Так, давай по наступні подарунки. Бери, давай. Мамин був оцей дракон. А це татовий подарунок. І твій Денисик теж скоро буде Денис Любомир розгортати. Так. І теж скоро буде розгортати. Так, Денисик. Так. Бубчик. Обережно, тільки тут не просто. А хай як хочеш, так розгортай. Ну ж там таке в цій коробці трощі її відкривати. От так. А тепер, знаєш, чекай. От так, от так піднімаю і відкриваю. Ну, дивимось. Що там є? Мій бур! А ще від цієї? Мій бургалок! Куди побіг? Мій бургалочок. Це мені, це не тобі, бо в мене завжди навольно, не все. Круто. Любчик, подивися, що там ще є. Це всі дивись, всю коробочку, не тільки один бургер. Все, доставай, так, все, подіставай, показуй, що ж там в тебе є. Обережно, по одному. Так, і сюди клади. Сюди клади. Диви, все, все, можеш навіть... Так. Можеш навіть все перегорнути. О, як тобі гроші. Якісь там. Гроші, їстівний папір. О, це маршмело. Ти ще не їм будеш? Маршмело. Перший раз. Так. Це що таке ти дістав? Очко і очко. О, два очки зелені. Круто. Це що? Ого, сіка желейка. Ого. Желейки, це желейки. Круто, жувачок. Жувачок повно, нерці. Клас.
Нетс, ну, це теж жувачки. Ва, м'ячики. Футбольні м'ячики всякі тенісні. О, це вже таке? Ти такого точно не бачиш? Що, заподивися? Мега велике. Мега-бургер. Це просто мега-бургер. Є маленький. Оце таке. А є таке. А є таке. І ще куча жувачок. А є таке. А є таке. А є таке. Оце тебе скринька, цілий бокс солодощів. Класний подарунок. А так. Іди сюди, іди ближче. Круто. Треба. Бургера хочеш заточити? Ой, ні, кацюлечка зранку. Ну давай, хай один з'їсть. Йому сьогодні можна, там вже зробимо виключення. Хай там вже з'їсть. Але ж ти ці всі солодощі не за один день з'їш, будь ласка. Бо якщо за один день їх з'їсти, ні, це не за один день, це тобі така скринька твоя буде, запас. Запас твій, так. Будеш їсти, коли захочеш діставати. Такий бургер, хоч і маленький, але не поміщається в рот. А це ваш, який величезний, подивись, який це величезний. Такий, як ти. Так, ну що, давай ще третій подарунок подивимося. Та хай не складає. Давай подивимося ще третій подарунок. Любчику, давай, діставай поки. Ти їж і розмотуй. Ні, давай подарунок розмотуй. Квіточка, квіточка, бачиш? Квіточок, квіточок, ти ще теж такого не їв. Тебе такого ще не було. Так, розмотуй пакуночок, давай третій, подивимося, що ж там ще від Денисика. Так, ну це смачний. Ну давай ще цей розмотуй. Дякую, колодка. Це ж почекай. Чекай. І ось так піднімай. Опа, що це таке цікаве щось? Ні. Оце розгортай, дивися, що там таке написано, намальовано. Футболка. Ну, то показуй, мама, допомагай, Любчику. Разом це Любомир. Любомир. Так, футболка, на якій написано Любомир, твоє ім'я. А спереді дивись, що написано. Що написано? Бабасіки. Написано бабасіки. Перше твоє буде імена футболка. Імена футболка. Ти будеш ходити в футболці, який буде написано Любомир. Всі будуть бачити, що треба звати Любомир у футболочці. Повіряємо зараз. Поклади. Так, от такі у нас солодкі подаруночки. Очі. Які желейки, куча жувачок. Це цей наш подарунок дракон. Hot Wheels, і Любомир хотів. А оце? А це істівний папір. 200 євро. Чому 200 євро істівне? 200 євро таке істівне. А ну дивимося, яка футболочка вийшла. А ну встань. Встань і покрутись. Любчик, встань і покрутись. Ні, встань на ніжки і покрутись. Щоб видно було ззаді твій напис на футболці. От так, Любомир. А тепер спереді. Бабасіки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Бабасіки. Молодці. Ти дякуєш тату з мамою чи ні за подарунок? Дякую. Дякую, Денис. Дякую, тату. Дякую, мама. Дякую. Вітаємо.